Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює Анастасія Чечко. І у цьому випуску дивіться про таке. Відсьогодні 22 бійці Нацгвардії України патрулюють вулиці Тернополя. На вулицях Тернополя виходить половина особового складу патрульних підрозділів Національної гвардії, які будуть працювати по забезпеченню громадського порядку. В Тернополі хлопець зарізав 33-річного чоловіка і відзняв це на телефон. Після розпиття спиртних напоїв чоловік ножем завдав тілесних ушкоджень співмешканцю своєї матері. Як надавати домедичну допомогу і діяти в умовах війни, навчали дітей з прифронтових зон Донеччини, які відпочивають у літньому таборі на Зборівщині. Навчили багато чому. До цього я вмів лише розбирати автомат. От ми навчили ліву ногу вперед, на коліна. Київська команда рятувальників перемогла у Кубку України з пожежно-прикладного спорту, який вперше відбувся в Тернополі. В першу чергу дуже відношення хороше керівництво. І ставлять задачі тільки бути першими завжди. У нас немає вибору, ми виконуємо на вказівку. Відсьогодні 22 бійці Нацгвардії патрулюють вулиці Тернополя. Про це повідомив командир 2-го стрілецького батальйону Нацгвардії України Дмитро Гуртовський. Бійці нестимуть службу 5 днів на тиждень по 6 годин. Під час служби вони матимуть право перевіряти документи, проникати до житла, робити фото і відеозаписи, застосовувати фізичну силу, спецзасоби і вогнепальну зброю, каже Дмитро Гуртовський. Сьогодні військовослужбовці розпочали патруль о 18-й годині. Перед цим у них був практичний тренінг. Як це відбувалось і чого навчали бійців, бачила Любов Гадомська. Перед початком патрулювань військовослужбовців інструктує інспектор управління патрульної поліції Андрій Мартинюк. Головним пріоритетом є недопущення як дрібних правопорушень на вільних вами територіях, так і злочинів. Тобто дивиться на підозрілих осіб, дивиться, хтось, можливо, біжить, хтось тікає, хтось розробить, хтось розбиває алкоголь. Після інструктажу нацгвардійці приступають до виконання навчальних завдань. Живими, здоровими, щоб вам нічого не сталося. До виконання нормативу приступити. Ми відпрацьовуємося норматив номер 10 надівання наручників. Є часові показники, і військовослужбовці навчаються, щоб легше було в нас на службі це відпрацьовувати. Командир патрульної роти Володимир Турчак показує прийоми рукопашного бою. Ми відпрацьовуємо рукопашний бій. Прийоми загин руки за спину, а також звільнення від захвату спереді. На цих кадрах військовослужбовці відпрацьовують прийоми огляду затриманих. Він проводиться з метою виявлення небезпечних предметів, які можуть завдати шкоду працівникам поліції Національної гвардії. Він проводиться під час посадки в транспортний засіб або коли було прийнято рішення доставити особу в відділ поліції. Кінолог Василь Ладюк готує до патрулювання службових собак. Затримання, саме зрозуміло, що коли чинить опір і не можна застосувати заходи фізичного впливу, то приходиться застосовувати спецзасоби, як собак. Військовослужбовцям видають зброю та спецзасоби. Вони шикуються на плацу і отримують наказ від командира батальйону Дмитра Гуртовського. Забезпечити громадський порядок в місцях, визначених згідно розстановки. Черговий військовий кнаряд заступає старший лейтенант Турчак. Я слухаю. Комунікацію підтримувати через засоби зв'язку встановленим порядком з патрульною поліцією та черговим по батальйону. Право, руч на службу, кроком, руч! Нацгвардійці виїжджають до управління Національної поліції для погодження дій з правоохоронцями. На вулицях Тернополя виходить половина особового складу патрульних підрозділів Національної гвардії, які будуть працювати по забезпеченню громадського порядку і по виявленню та протидії злочинам. Патрулі будуть зосереджені в найбільш людних місцях – це парки, сквери, місця відпочинку громадян для забезпечення їхнього руху.
Отримавши орієнтування, військовослужбовці та поліцейські роз'їхалися по місцях патрулювання. Любов Гадомська, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Про те, що нацгвардійці патрулюватимуть вулиці із працівниками поліції, вирішили 26 липня на засіданні Міністерства внутрішніх справ України, повідомив заступник міністра Сергій Яровий. За його словами, в таких патрулях буде задіяно 50% від особового складу патрульних підрозділів Нацгвардії. Згідно із графіком МВС, підрозділ буде патрулювати ділянку радіусом у 1,5 кілометра. У Тернополі вбили 33-річного чоловіка. Це сталося на вулиці Збаразькій. Вчора, близько 23-ї години, повідомив сьогодні керівник відділу розслідування особливо тяжких злочинів Юрій Барабан. За його словами, підозрюваний 22-річний син подруги загиблого. Вбивство він знімав на камеру. Подробиці у сюжеті. Це оперативне відео поліції з місця події. Поліцейських викликали лікарі швидкої допомоги, повідомив керівник відділу розслідувань особливо тяжких злочинів Юрій Барабан. Виїздом слідчо-оперативної групи було встановлено, що після розпиття спиртних напоїв чоловік ножем завдав тілесних ушкоджень співмешканцю своєї матері. В результаті даних тілесних ушкоджень потерпілий помер. Це будинок на Збаразькій, 27. У цьому під'їзді мешкав загиблий. Вбивство сталося у сусідньому під'їзді, в квартирі матері підозрюваного. Ось ця квартира, в якій вчора сталося вбивство. На цьому ж поверсі живе Ярина Яворська. Жінка розповідає, що бачила в ніч вбивства. Ну та дівчина десь біля 11-ї години, от ця Альона ціла, почала бігати, стукати по сусідах, щоб хтось викликав швидку. Сусідка викликала швидку. Альона десь пішла на вулицю, малий знімав на відео. Тобто, поки вона була на вулиці, вилетів з ножем на коридор, закрив двері і все. Ну тут з тим Віталіком вічно якісь істерики були, постійно чи двері вибивав, чи вікна камінці кидав. Ну тут постійно таке. Ну, вона просто його провокує. Провокувала. А малий не хотів просто, щоб вони спілкувалися, якось вникав його постійно. Подія внесена в єдиний реєстр досудових розслідувань за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу «Умисне вбивство». Ця стаття передбачає ув'язнення на строк від 10 до 15 років або довічне, розповів слідчий Юрій Барабан. Соломія Струс, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Батько і брат загиблого відмовилися від коментарів. Взяти коментар у лікарів швидкої допомоги, які виїжджали на місце вбивства, не вдалося, оскільки в них закінчилася зміна. Завтра міськрайонний суд обиратиме підозрюваному міру запобіжного заходу. Про це повідомив речник Нацполіції області Андрій Василик. Військово-патріотичний вишкіл для дітей із прифронтових населених пунктів Новосілківського і Мар'їнського районів Донеччини провели на території санаторію «Барвінок» на Зборівщині. Вони навчалися, як поводитися зі зброєю у бойових ситуаціях і як надавати першу домедичну допомогу. Участь у цьому взяла 31 дитина, це учасники табору «Україна єдина» із малозабезпечених багатодітних сімей, дитячого будинку та діти учасників бойових дій на сході України. Хлопці і дівчата відпочивають на Тернопільщині 2 тижні, проживають у санаторії. Організували такий літній табір волонтери Тернопільського логістичного центру допомоги бійцям АТО, повідомила його керівниця Христина Фетіца. 12-та година у таборі триває військово-патріотичний вишкіл «Ветерани патріотам». Це Олександр Янихбаш із села Керменчик Великоновосілківського району, що на Донеччині. У цей табір приїжджає 2-й рік поспіль. Автомат, розгрузка. Навчили багато чому. До цього я вмів лише розбирати автомат. От мене навчили ліву ногу вперед, на коліна, цілимося. Військово-патріотичний вишкіл «Ветерани патріотам» проводить його засновник Роман Мельник, позивний «Мамонт», учасник бойових дій на сході України. Я їх навчаю розбиратися зі зброєю, тобто вивчити приблизно ТТХ. Значить, крім того, навчаю їх там правильно прицілюватись, рухатись, ну як правильно виживати в умовах війни. Всі одиниці, схожі на зброю, які тут є, це є макети масогабаритні ММГ. Частина їх мої особисті, ми їх придбали для проведення вишколів ветерани-патріотам. Частина зброї я погодив з нашим керівництвом і взяв їх у коледжі. Тернопільський професійний коледж підсиленої військовою та фізичною підготовкою.
Це Наталія Колодій, інструктор із тактичної медицини, колишній парамедик української добровольчої армії. Вона навчає дівчат, як накладати травмованим джгути та марливі пов'язки. Пов'язки мають бути акуратні. Якщо пов'язки акуратні, вони будуть краще триматись, вони будуть виконувати свою роль зупинки кровотечі. Це важливо знати всім, не тільки молодим людям, тому що насправді, коли трапляються якісь несподіванки, то в першу чергу з тими потерпілими, критичними поруч опиняються звичайні перехожі. І кожен має вміти надати допомогу для того, щоб дочекатись приїзду професійних медиків. Аліна Хараман із селища Велика Новосілка Донецької області вчиться накладати джгут. Щоб накласти джгут на ногу, потрібно накласти його трішки вище, на 10 см від рани, потім затягнути його таким чином і закрутити цю паличку, щоб вона була дуже туга. У нас вийшло один раз за 15 секунд, а загалом за 20-30 секунд ми накладали. Дівчата, увага, в нас ворог з того боку. Привезла дітей у табір Ольга Аніконова, вчитель із Донеччини. Каже, на цей відпочинок обирала дітей, які за соціальним статусом найбільше потребують допомоги. З тої самого дитячого будинку, там обирали адміністрація самого дитячого будинку, вони обирали. У нас на місцевості обирали таким чином, щоб багатодітні сім'ї, малозабезпечені. Допомагають насправді дуже багато людей, матеріально допомагають, допомагають майстер-класами, проведенням майстер-класів, допомагають от військово-патріотичним вишколом, знижками на деякі речі. Основні путівки, тобто харчування і проживання, нам дає Тернопільська обласна адміністрація, відділ сім'ї та молоді, і ми вже в другий рік поспіль просимо в них путівки. Все інше домовляюся я. Сьогодні завершується таборування для цих дітей. Вночі вони поїдуть на Донеччину. За тих два тижні, що я тут була, найбільше запам'ятався аквапарк, як екскурсія по вечірньому Тернополі. Шоколадна майстерня мені теж дуже сподобалась. Коли ми грали в різні ігри, коли ми знайомилися. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Христина Фетіца каже, за два тижні перебування в області діти взяли участь у майстер-класах із вишивки, розпису пряників, миловаріння, гончарства і мотузковому курсі. Також учасники табору відвідували екскурсії вечірнім Тернополем, побували у печері Млинки в Чортківському районі, на горі Бона у Кременці та у Краївках Української повстанської армії. За словами волонтерки Христини Фетіци, частину коштів на відпочинок дітей дали спонсори з України і з-за кордону. Табір «Україна єдина» на Тернопіль. Тернопільщині організовують вдруге. Торік у цей же період відпочивало 45 дітей, 28 з Донеччини і 17 з Тернопільщини. Начальник відділу сім'ї та молоді Тернопільської облдержадміністрації Ігор Чорний каже, путівка на одну дитину вартувала понад 6300 гривень. Переможцем Кубку України з пожежно-прикладного спорту стала збірна команда Києва, повідомив головний суддя змагань Олександр Тарасов. Друге місце зайняла команда з Черкас і бронза у волинської команди. Учасників нагороджували на Тернопільському стадіоні. Більше про це далі у сюжеті. Виборола збірна команда Волинської області. Посіла дружна збірна команда Черкаського інституту пожежної безпеки імені Героя Чорнобиля. Збірна команда Києва стала вшосте переможцем Кубка України, повідомив тренер команди Анатолій Хаюк. В першу чергу дуже відношення хороше керівництво і ставлять задачі тільки бути першими завжди. У нас немає вибору, ми виконуємо на вказівку. Для нас 100-метрова смуга з перешкодами була найтяжкою на сьогоднішній день. Ну, десь психологічно були не готові хлопці, чуть-чуть. Арсен Іпієв із Черкас бере участь у змаганнях з 2009 року. У цьогорічному кубку він виборов дві особисті відзнаки. Я сьогодні отримав відзнаку за кращий результат у двоборстві та відзнаку за третє місце у пожежній естафеті 4 по 100 метрів. Тут треба плідно працювати та мати велике бажання. Тоді і медалі будуть. Бойове розгортання було для нас найважче, так як воно вирішувало з першого по четверте місце.
І за підсумками цього ж бойового розгортання ми зайняли друге командне місце. Сьогодні відбувся другий день перегонів. Рятувальники долали 100-метрову смугу з перешкодами. Це паркан долає учасник спортсмен. Далі він підхватує рукава пожежні, теж вони як і спортивні, вони імітація, що як і пожежні. Долає бул, так називаємо, ну, в народі кажуть, то колода. Розкидує рукави, з'єднує між собою, підбігає до розгалудження, з'єднує і далі до фінішу з'єднує ствол. Тобто така умовна, виходить, рукавна лінія, як на пожежі. Пожежні виконують таку вправу тільки в бойових умовах. Кожний учасник робить дві спроби забігу. Владислав Олександров пробіг 100-метрівку за 17,6 секунди. Найважче для мене було розгалудження, тому що там треба певна концентрація, щоб рука не тряслась і спокійно сісти та з'єднати його. Я результатом не дуже задоволений, але в другій спробі спробую реалізувати себе. Сергій Матвійчук представляє команду Волині. 100-метрівку подолав за 17,35 секунди. Для мене було все-таки, напевно, найтяжче – це бум, тому що зазвичай на змаганнях на бумі резина, а тут по дереву воно трошки не так зручно, як по резині. Треба більше прикладати зусиль. Також учасники змагалися у бойовому розгортанні. Треба буде забрати воду з ємкості, далі проложити знову ж таки рукавну лінію і загасити, так умовно сказати, умовну пожежу. Змагання стартували вчора. Пожежники змагалися в естафеті 4 по 100. Робили 32 забіги. Світлана Лазорик, Андрій Бодак, Андрій Прокопів, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному, Тернопіль. Кубок України з пожежно-прикладного спорту стартував у 2005 році. В Тернополі його організували вперше. Цьогоріч участь у змаганнях взяли 120 рятувальників з 16 областей України, повідомила речниця пожежно-рятувальної служби в області Ірина Крупа. І сьогодні на навчально-спортивній базі Олімпійської підготовки у Кременці стартував чемпіонат України із санного спорту на санкороликах серед юніорів і юніорок. Вік учасників – від 15 до 20 років. Про це повідомив президент Федерації санного спорту України Анатолій Малищик. До міста змагань прибуло 38 учасників з двох областей – Львівської та Тернопільської областей, які протягом 4 днів розіграють літні нагороди чемпіонату України на санкороликах серед юніорів та юніорок. Вік учасників – від 15 до 20 років. В змаганнях поряд з досвідченими юніорами приймають участь спортсмени, кандидати на участь в третіх зимових юнацьких олімпійських іграх, які відбудуться в Лозанні, Швейцарії, в січні 2020 року. Крім цього, паралельно з чемпіонатом юнацька збірна команда проводить навчально-тренувальний збір. В складі команди 12 чоловік, серед них четверо вихованців комунальної установи Тернопільської обласної ради ДЮСШ зимових видів спорту і школи вищої спортивної майстерності Туницька Юліана, Сухацький Олександр, Хитренко Наталя і Коваль Вікторія. Вони претендують, щоб завоювати ліцензії на поїздку в це швейцарське місто Лозанна. Перші тренувальні заїзди розпочалися о 14-й годині. Ось кадри старту. Протяжність траси 800 метрів. Змагання триватимуть до 4 серпня. Офіційні заїзди розпочнуться у суботу, 3 серпня. Тернопільську команду представляють 18 спортсменів, повідомив Андрій Малищик. І на сьогодні це всі новини. Дякую, що були із нами. Я бажаю мирного вечора кожному із нас і лише хороших новин. Побачимось.